На черговій сесії міської ради, що запланована на 26 жовтня, депутати Смілянської міської ради планують внести зміну у бюджет громади. Це викликано перерозподілом трансфертів з обласного бюджету та перерозподілом деяких видатків відповідно до звернень головних розпорядників коштів. Більшість із змін стосується перекидання фінансів із статей, які не використовувались в силу різних обставин, на оплату енергоносіїв. Ми отримали дотації з обласного бюджету у сумі 42 639 гривень 9 копійок. Це компенсація закладам управління освіти на послуги, які надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб. Другий пункт – це перерозподіл в межах річних призначень відповідно до звернень головних розпорядників коштів. Іде у нас управління освіти, молоді та спорту, а саме збільшується призначення по загальноосвітніх школах в сумі 199 тисяч на закупівлі огорожень для гімназії, по позашкільних закладах освіти в сумі 70 тисяч гривень на закупівлю будівельних матеріалів за рахунок зменшення призначень, які були передбачені теж по освіті, в сумі 269 тисяч, це по капітальних видатках, які теж не проходять по постанові 590. Слідуючий пункт йде по управлінню праці та соціального захисту населення, а саме по територіальному центру. Теж тут перерозподіл вони спрямовують на оплату послуг з теплопостачання в сумі 64 тисячі гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень по зарплаті і нарахуваннях в зв'язку з тим, що були скорочені штатні одиниці. Інший пункт – це в нас йде зменшення бюджетних призначень по головному розпоряднику коштів по управлінню освіти, молоді та спорту в сумі 3 мільйони 919 870 гривень. А саме по дошкільній освіті 3 мільйони 714 875 гривень. Із них по оплаті предметів послуг в сумі 2 мільйони 718 800, по заробітній платі 2 мільйони 718 800 гривень, нарахування 598 тисяч 136 гривень 28 копійок і по харчуванні 397 тисяч 938 гривень 72 копійки і по загальноосвітніх школах по харчуванні 204 тисячі 995. І ці кошти спрямовуються головному розпоряднику виконавчому комітету в сумі 3 мільйони 826 тисяч 808 гривень, а саме на стоматологічну допомогу населенням в сумі 680 тисяч гривень, із них 50 тисяч гривень – це на придбання медикаментів та стоматологічних матеріалів, 180 тисяч гривень – на забезпечення надання стоматологічної допомоги пільговим категоріям населення і 450 тисяч гривень – на поточний ремонт покрівлі стоматологічної поліклініки. По лікарні спрямовуються кошти в сумі 3 мільйони 146 тисяч 808 гривень, із них 1 мільйон 746 тисяч 808 гривень буде спрямовані на оплату послуг з теплопостачання і 1 мільйон 400 тисяч гривень на придбання устаткування для операційних блоків. І відділу культури для оплати послуг з електричної енергії спрямовуються кошти в сумі 93 тисячі 62 гривні. Іншим пунктом йде перерозподіл по управлінню житлово-комунального господарства, а саме збільшується призначення по програмі утримання та ремонту автомобільних доріг в сумі 1 мільйон 368 тисяч 923 гривні на виконання поточного ремонту з відновлення дорожнього покриття вулиць міста, а саме по вулиці Мазура 15 тисяч гривень, Івана Мазепи в сумі 340 тисяч гривень, першу друкаря Івана Федорова в сумі 323 тисячі 923 гривні, по Пермській 690 тисяч гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені теж по управлінню житлово-комунального господарства, саме по загальному фонду 298 923 гривні. Це по поточному ремонту з відновлення дорожнього покриття по Кармелюка 40 647 гривень, по Богдана Хмельницького 40 647 гривень, по Тараса Шевченка 17 881 гривня, по вулиці Соборної 18 071 гривня, Івана Мазепи 13 720 гривень, по першого друкаря Івана Федорова 160 772 гривні і Пермська 7 185 гривень. І також за рахунок зменшення по спеціальному фонду, це теж по програмі з утримання та ремонту автомобільних доріг в сумі
1 070 000 гривень. Із них поки виготовлена проектно-кошторисної документації та експертиза 270 000 гривень і 800 000 гривень – це ті кошти, які були передбачені при затвердженні бюджету по громадському бюджету. Ну, третій у нас пункт – це йде перерозподіл залишку освітньої субвенції. Цей залишок освітньої субвенції, який утворився станом на 1 січня, він був розподілений на сесію 23 лютого, але в зв'язку з тим, що кошти не всі пропускає управлінням казначейської служби, тому звернулося управління освіти і перерозподіляються ті кошти. А саме збільшуються бюджетні призначення на заробітну плату в сумі 615 591 гривня 39 копійок, нарахування 113 590 гривень 29 копійок. Це по загальноосвітніх школах. І на 22.10 в сумі 49 950 гривень на закупівлю металопластикових вікон для школи номер 7 за рахунок бюджетних призначень, які вже були розподілені в сумі 779 131 гривня 68 копійок. А саме з таких об'єктів, як придбання персональних комп'ютерів та мультимедійного обладнання, школа номер 1 в сумі 180 257 гривень 95 копійок. По об'єкту здійснення заходів, пов'язаних з забезпеченням пожежної безпеки, виготовлення проектно-кошторисної документації. Тут школа номер 1 18 тисяч, придбання мультимедійного обладнання по школі номер 11 199 тисяч, придбання обладнання для харчоблоку школа номер 11 94 897 гривень 35 копійок. І поточний ремонт туалетного приміщення школа 11 199 тисяч. Придбання багатофункціонального пристрою та ламінатора гімназія 11 672 гривні 8 копійок. І придбання мультимедійного обладнання школа номер 7 76 304 гривні і 30 копійок. Ну і останній пункт – це в нас редакційні зміни. Звернулися Центр первинної медичної допомоги. У них є залишки призначень, які були передбачені їм на поточний ремонт. Це була туалетна кімната, які робили власними силами, та денний стаціонар. І ці кошти в сумі 155 500 гривень вони просять спрямувати на придбання матеріалів для облаштування коридору денного стаціонару частини приміщень комунального некомерційного підприємства Центру первинної медичної допомоги по вулиці Тараса Шевченка, 1. Навчально-виховний комплекс «Шкільний навчальний заклад та загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 15» на придбання генератора в сумі 510 тисяч. Так як міський голова казав, що всі установи і заклади освіти купляють генератори бензинові, а генератор, який прописаний в пояснювальній записці, він є дизельний, тому є пропозиція замінити придбання на придбання бензинового генератора. Всі установи купляли один вид палива, і тоді управління освіти буде набагато простіше. Чому зміняли багато змін по освіті? Тому що коли приймався бюджет на 22-й рік, то там були закладені кошти орендарями. А в зв'язку з тим, що воєнний стан, орендарів немає відшкодування, тому вийшла потреба дофінансувати у енергоносіями. Тому така ситуація, міняємо стільки, відбулося змін.